Мрію, аби всім постраждалим від війни тваринкам пощастило так, як псу Ірпеню, аби всі вони знайшли господарів, домівку та роботу. Кость, ти про що, роботу? Ну, я про колаборацію зоозахисного фонду та хедхантерської компанії, а ще про креативний фандрейзинг. Ого, Кость, так багато складних слів вимовив. Я дуже сподіваюся, що сюжет наших журналістів допоможе розібратися в історії пухнастих співробітників. Менеджер з обігріву та муркотіння, заступник директора з вухатих справ, пухнаста імідж-менеджерка. Домашні тварини шукають роботу. Ми створили дуже милі резюмешки для пухнастих співробітників. Ось проект так і називається. У нас є менеджери з муркотіння, з тупотіння, з безпеки якості смаколиків і так далі. Пухнасті співробітники – це проєкт, який запустила зоозахисна організація UA Animals. Усе почалося з ідеї засновника руху Олександра Тодорчука. Він зараз захищає Україну на фронті і паралельно займається порятунком тварин. Він завжди на генератор наших ідей і каже: «Вона пише робочі, а? Можливо, вони захочуть зробити класний проєкт. Вакансія амбасадорів тварин». Я зв'язалась з роботою я. Ми познайомилися з чудовою Олею Саранчою, яка підтримала цей проєкт. Так, на сайті з пошуку роботи з'явилися профілі пухнастих фахівців. Це мешканці різних українських притулків. Будь-який роботодавець може відгукнутися на резюме тваринки і взяти її на роботу. Щоправда, віртуально. Ви можете обрати для себе тваринку, яка вам сподобалася або як тваринка, або, наприклад, вона відповідає профілю вашої компанії. Можливо, ви займаєтеся кондитерськими виробами і менеджер з якості смаколиків буде саме для вас. Ви можете подивитися заробітну плату тваринки на місяць, вона вказана в нашому резюме, які в нього є здібності, досягнення, щоб він також підійшов до вашої якби реальної команди. Щоб не завдавати тваринам стресу, роботодавцям не дозволяють забирати їх фізично. Та після того, як пухнастого співробітника найняли, у його профілі з'являється позначка компанії, в якій він працює. Тому що розуміємо, що для бізнесів також важливо показувати приклад, що вони соціально відповідальні. І ми думаємо, що у майбутньому, коли ситуація, в принципі, в країні більш стабілізується, і ці тваринки, вони якби вийдуть з стресу, який їм завдала війна, то ми надамо можливість, щоб люди могли приїжджати, спілкуватися з тваринками, робити фото і так далі. Заробітну плату, яку роботодавці перераховують пухнастим співробітникам, спрямовують на порятунок постраждалих від війни тварин. У нас є декілька напрямків роботи. Є велика стерилізація без притульних тварин. Ми допомагаємо тваринам у притулках кормами, ліками. Ми допомагаємо евакуацією, звичайно. Ми допомагаємо реконструкції притулків. Ще є проєкт, ми його називаємо «За вам близько». Перша хвиля – це 10 притулків, які нами перевірені, яким ми довіряємо. І ми закуповуємо необхідні речі для них. Це генератори, це баки для води, це сіно, це можуть бути комашки для тварин, так як є у нас притулок пташок. Поки що на сайті опубліковано всього 8 резюме пухнастих співробітників. Майже всі вже працевлаштовані. Тож кількість хвостатих кандидатів буде збільшуватись. Наступного року планують опублікувати 100 резюме. Таким чином більше компаній зможе долучитися до благодійної ініціативи і допомогти тваринам пережити наслідки війни.